Замість пензля художник Олександр Пелешко тримає у руках звичайну праску. Цим побутовим приладом чоловік пише картини. Каже, придатний до роботи інструмент має бути без тефлонового покриття та отворів для пари. Починає творити лише після того, як на розігрітій прасті розтопить воскову крейду. От я прилаштував її і потягнув. Чому потрібно від початку до кінця тягнути цю фарбу. От получився перший шар. Митець зізнається, зазвичай починає писати праскою без попереднього задуму картини. Починаєш наносити фарбу на крейдочку на праску, вона розтоплюється, коли прилаштовуєш і вже приставляєш до картону, то з'являється зовсім несподіваний, цікавий такий якийсь сюжет, якого ти неможливо навіть не очікувати. Малювати праскою подобається і дружині художника. Вона за освітою інженер-проєктувальник, але у мистецькому доробку вже має кілька робіт. Головна перевага такої техніки, каже жінка, – рельєфність картини. Завдяки цьому живопис доступний навіть незрячим. Чоловік купив своїй незрячій дружині. І вона це все своїми пальцями прощупала, вона кожну гілочку відчула. І в неї така була радість, що я, каже, її побачила. В цій техніці він віднайшов щось такі цікаві, якісь прийоми. Такі от ефекти виходять, коли працюють акватипією, тобто акварелью з елементом такої імпровізації. Намальованих праскою картин у Олександра Пелешко вже більше десятка. Він запевняє, побутового мистецтва не полишатиме. І каже, що незабаром влаштує майстер-клас, на якому навчатиме охочих своєї техніки. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.